Прямо зараз я хочу представити вам нашого першого гостя. Це Андрій Герус, народний депутат України. І ми поговоримо про стан ринку нафтопродуктів, про ембарго і про зміни як зміниться європейський енергоринок після запровадження санкцій. Тож прошу, пане Андрію. Доброго дня. Всіх вітаю з святом, з Днем Конституції. І цей такий, може, трошки святковий день. Є в нас і хороші новини. Дуже прикметно, що сьогодні в День Конституції фактично розпочинається експорт і комерційні поставки електроенергії з України в Європу. Це ще один крок по інтеграції наших ринків. І ще фізичних поставок сьогодні не буде. Сьогодні будуть аукціони серед тих компаній, які будуть змагатися за право доступу до лінії електропередач, щоб експортувати цю електроенергію. І з 1 липня вже почнеться перший експорт. Це потужність 100 мегаватт. Це та електроенергія, яку ми будемо відправляти і продавати Європі. І є такі очікування, що в наступні місяці цей обсяг експорту може збільшуватися. І таким чином ми інтегруємося в європейський ринок, коли в нас є надлишок, в нас є профіцит електроенергії, ми її можемо поставляти в Європу і причому заміщати такими поставками електроенергію, зроблену з російського газу, яка ще й має шкідливі викиди СО2. І якщо в нас раптом будуть дефіцити, нам буде потрібна електроенергія, то ми зможемо таку електроенергію брати в Європі і поставляти в Україну. Тут велику роботу проробив системний оператор НЕК «Укренерго», і міністерство профільне, і уряд, і ми зі сторони парламенту теж прийняли відповідний закон, який дозволив, і вся ця робота в сукупності дозволила Україні робити такі експортні поставки і інтегруватися в європейський енергетичний ринок. Друге, про що хотів би сьогодні сказати, це про ринок нафтопродуктів. В червні ми бачимо вже серйозні зміни на цьому ринку. І зміни в кращу сторону з точки зору диверсифікації, з точки зору наповнення українського ринку. Якщо говорити в цифрах, то в червні на український ринок зайшло близько 600 тисяч тонн нафтопродуктів, 400 тисяч тонн – це дизель, і 200 тисяч тонн – це бензин та скраплений газ. Всі ці надходження – це з європейського напрямку, з європейських ринків. І в червні такі надходження були десь відсотків на 50 більше, ніж в травні. Тобто ми бачимо додатковий ресурс, який надходить вже в Україну, додатковий ресурс, який законтрактований. І таким чином ми вже бачимо, що ситуація на АЗС, та ситуація, яку бачить і відчуває кінцевий споживач, також нормалізується і стабілізується. На Західній Україні вже практично майже на всіх АЗС є ресурс і майже на всіх АЗС немає черг, ну або немає суттєвих черг. В Києві або на Східній Україні ще бувають певні черги, але цей процес, який вже розпочався по насиченню українського ринку, він буде продовжуватися, і найближчим часом, ми сподіваємося, вже в липні місяці ситуація буде нормалізована. Якщо на сьогоднішній день на деяких АЗС є ліміт там на одну машину 40 літрів, а на деяких ще залишається 20 літрів, то в липні ці ліміти або будуть підняті, або, можливо, вже до кінця липня взагалі будуть зняті, що українські автомобілісти зможуть вільно заправлятися будь-яким обсягом. Тим не менше, ми закликаємо споживати нафтопродукти відповідально і використовувати автомобіль тоді, коли він дійсно потрібен. Якщо це просто, скажімо так, якісь переїзди, то бажано кооперуватися і бажано, щоб в автомобілі була не одна людина, а їхало декілька людей, тому що, можна сказати так, якщо ти водій і їдеш в автомобілі один, то це означає, що ти підвозиш Путіна. Якщо у тебе місце справа і місце ззаду за тобою вільні, то це не оптимальне використання ресурсів. Нам треба все-таки ще от місяць-півтора, скажімо, щоб ситуація повністю стабілізувалася і нормалізувалася. Нам треба дуже відповідально споживати нафтопродукти і не витрачати їх там, де їх можна не витрачати. Тим не менше, я думаю, що сьогодні вже можна говорити, що план Росії і російських окупантів
щодо створення в Україні масштабної нафтопродуктової бензинової та дизельної кризи не спрацював, не реалізувався, і він вже не буде реалізований, тому що ті поставки, які напрацьовані сьогодні в Україну, вони не просто вже відсотків на 50 більше, ніж були в травні, і вони не тільки будуть зростати, але вони ще мають дуже хорошу диверсифікацію. Тобто в нас з жодної країни не надходить більше, ніж третина наших потреб. І таким чином в нас напрацьовані канали поставок і напрацьована логістика з різних країн європейських. І тут варто подякувати і Польщі, і Румунії, які теж зі своєї сторони проробили певну роботу для того, щоб пальне могло швидше рухатися в Україну. І тут також серйозно робити роботу проробив і уряд, і Юлія Свириденко, яка є першим віце-прем'єр-міністром. І все це разом дало результат, який, в принципі, ми вже можемо бачити, скажімо так, в більш західній Україні і частково в центральній Україні. І я сподіваюся, що будемо бачити в липні. І я сподіваюся, що вже за місяць ситуація повністю нормалізується і споживачі не будуть бачити ніяких труднощів з можливістю заправити свій автомобіль. Це, в принципі, також ще один крок в продовження першого, що я сказав, по інтеграції українських енергетичних ринків з європейськими. В даному випадку мова йде про ринок нафтопродуктів. Дійсно, та логістика, яка напрацьована, ці закупівлі і наявність товару, воно все допомагає нам мати налагоджені зв'язки з Європою і не залежати або не покладатися і навіть не думати про поставки з інших напрямків, які в Україні працювали колись, там, східного чи з північного напрямку. Тому це другий крок по об'єднанню наших енергетичних ринків, по інтеграції нашого ринку європейський, це в частині нафтопродуктів. І, відповідно, далі цей стратегічний рух буде продовжуватися і в частині газу, і в частині всіх інших енергоресурсів. В той же час ми бачимо, що Росія, що Євросоюз продовжує накладати обмеження і санкції на Російську Федерацію як на країну-загарбника і країну-окупанта. І очевидно, що цей процес буде продовжуватися, тому що Росія повністю себе показує як неадекватний, ненадійний постачальник газу навіть до Німеччини, яка довгий час була основним таким торговим партнером. І очевидно, що в європейських країнах відбувається переосмислення того, що потрібно мінімізовувати імпорт російського газу, мінімізовувати імпорт нафти. І ми вже бачили той пакет санкцій, який був введений. І ми вже бачимо, що на різному рівні, якщо не в рамках Євросоюзу, де трошки складніше приймаються рішення, то в рамках G7 розробляються додаткові рішення щодо обмеження купівлі російського газу і російської нафти. І звучать ідеї, щоб обмежити ціну, по якій це можна купувати. Щоб з Росії можна було купувати там газ тільки, наприклад, там вдвічі нижче, ніж ринкова ціна, ну або якийсь інший індикатив, який може бути затверджений. І очевидно, що цей процес набирає обороти, весь світ бачить, як діють російські фашисти, наприклад, при тих же самих обстрілах, коли обстрілюють і мирних людей, і цивільні об'єкти. І я думаю, що прозріння приходить, і я думаю, що приходить чітке усвідомлення, що потрібно всерйоз і надовго обмежити або і заборонити, повністю зупинити торгівлю енергоресурсами з Росією в цих сферах, де це можна зробити, а де не можна повністю заборонити, то принаймні обмежити, накладаючи або якісь обмеження, або вводячи якесь мито, як, наприклад, Сполучені Штати Америки ввели мито 35% на поставок золота. І цей процес, сподіваюся, також буде продовжуватися, тому що Росія є крупним експортером не тільки нафтопродуктів, не тільки енергоресурсів, але і золота. І я сподіваюся, що європейські країни також будуть вводити обмеження і по цьому товару. Тому бачимо досить, скажімо, не то, що різні, а навіть протилежні процеси, які відбуваються в Україні з європейськими партнерами і в Росії. І це наша стратегічна ціль, щоб ми повністю інтегрувалися до Європи, як в частині енергетики, так і в частині взагалі членства Євросоюзу. І наша стратегічна ціль, щоб Росія була повністю ізольована від цивілізованого світу, як країна-окупант, як країна-агресор, і як країна, яка фактично є терористом, враховуючи те, що вони роблять і куди вони спрямовують свої обстріли.